Браті і сестри, я щиро вас всіх вітаю з завершенням календарного року 2021-го. Господь Бог сподобав ще раз нам, Боже, по промислу Божому, поклонитися до мощей святителя Спиридона, Кремікуського чудотворця, мученика Воніфаті, святого великомученика Георгія Победоноса, які знаходяться на подвір'ї Городецького жіночого монастиря. Ми там помолилися за всіх нас, жителі нашого села і прихожан нашої Української Православної Церкви, щоб Господь укріпив нас надалі стояти в вірі, міцно на своїх ногах, славити Христа, Матінку Божу просити і надалі, щоб по молитвах нашого святого апостола Евангеліста Іоанна Богослова Господь Бог все ж таки вже в цьому році нас сподобив служити в нашому храмі Божому. Я дякую всім вам спільні молитви. Наступне богослуження на 9 годині ранку в неділю. Ангела всім хранителям. Спасибо всім.